Спробувати себе у ролі коваля та дізнатися більше про роботу митців з художнього металу. 14, 15 та 16 жовтня на фестивальному причалі у Дніпрі пройде «Ковальфест». Протягом триденних вихідних на гостей чекають змагання кращих ковалів країни, майстер-класи та конкурси. Головною прикрасою свята стане презентація триметрового металевого соколу, над яким старанно працював дніпровський коваль. Чим ще буде дивувати містян та гостей Дніпра на «Ковальфесті», сьогодні у студії відкритого запитаємо в організаторки «Ковальфест» Тетяни Тицької. Тетяно, вітаю вас у студії відкритого. Вітаю. Ну, для початку розкажіть, чим саме буде дивувати «Ковальфест» цьогоріч? По-перше, вже те, що приїде 70 ковалів з усієї України, з кожного куточка нашої України, це вже можна цим здивувати. Будемо відливати метал, будемо його кувати. Ми поставимо металобазу, щоб люди розуміли, що метал береться не з землі наразі сьогодні, а що можна піти на металобазу, придбати його і далі пройти цілий квест по програмі, яку ми придумали для наших жителів та гостей нашого фестивалю. У нас будуть великі скульптури, у нас багато фотозон. 14 числа офіційне відкриття у нас о 14.00, гімном на ковадлах, з оркестром. Ми красиво будемо позиціонувати гімн України. Ми розробили з рок-спільнотою Дніпра. Це унікальне шоу, в нас немає аналогів в Україні, тому ми будемо кожного року відкривати свій фестиваль саме такою офіційною частиною. Увечері з 5 години до 20 у нас буде рок-концерт кожного дня, так що будуть наші цікаві групи. Запрошуємо всіх. Цьогорічна тема – постапокаліпсис. Розкажіть, чому обрали саме її та який меседж прагнете донести до людей? Ну, ми хочемо, щоб люди були більш свідомі і все-таки звертали увагу на те, що коїться поряд з ними. Щоб вони розуміли, що на сьогодні не може бути такого, що моя хата з краю. Все залежить від тебе самого. У нас будуть картини, у нас будуть майстер-класи спозиціоновані саме під цю тему, щоб люди і діти звертали на це увагу і вже були більш свідомі в цьому своєму, всій своїй поведінці. Ви анонсуєте у програмі 70 ковалів з різних куточків України. Вони змагатимуться чи творитимуть? Ми їм дали повну свободу. Кожен привезе в своїй техніці виріб, але є границя, що це повинен бути до 70 сантиметрів. Тобто це домашнє завдання, яке потім залишається у нас в спілці, спілка митців з художнього металу. У нас є свій музей, а ще є конкурсне завдання. Це вже більш великі скульптури привозять, це деякі ковалі, не всі приймають в цьому участь. Це вже й двохметрові будуть скульптури і будуть призи, якими ми нагороджуємо для заохочування в таких конкурсах. А вони привозять частично виготовлену роботу, але на самому фестивалі вони її доплановують, вони бачать, які там гості приходять. Це їх спонукає на нові якісь завиточки, на нову якусь концепцію. Можливо, навіть вони повністю змінюють те, що вони продумали зарані і зроблять зовсім по-другому. Програма на ці три дні досить різноманітна та насичена. Зорієнтуйте, будь ласка, кому і де буде цікавіше? Тобто молодим, батькам з дітьми і літнім людям. Я думаю, що цікаво буде кожному, тому що як для дітей ми приготували майстер-класи, котики можна скувати, сердечка, ножички для хлопчиків, ми спеціально для хлопчиків і маленького віку, і для хлопчиків і постарше віку. У нас навіть буде ціла виставка ножарів, це такі вже брутальні ножі там із дамаської сталі. На заході презентують скульптуру соколу з металу. Що має особити цей птах? Цьому році в нас якось одразу пішли перемовини з активом жилмасиву «Сокіл». Вони звернулися до нас і виявили бажання, щоб у них був також арт-інсталяція, до якої могли б усі жителі приходити, фотографуватися. Ну, такий от, щоб у них був якийсь магніт для їхнього району. Ми з ковалем Талісманом розпрацювали їм ідею. В рамках фестивалю «Ковальфест» ми відкриємо її, ну, спозиціонуємо для того, щоб більше людей побачили, що таке можливо. А потім ми його встановимо на бульварі Слави 40, це жилмасив «Сокіл». Дякую за розмову, те, що завітали до нашої студії. А я нагадую, гостею новин відкритого була організаторка «Ковальфест» Тетяна Тицька. Розмовляли про програму фестивалю, який пройде у Дніпрі з 14 по 16 жовтня.